хочете їсти млинці і не глачати? Я так, тим паче, що зараз тиждень масляний, і втриматись від таких смаколиків просто неможливо. Правда ж, Вова? Мені аж сюди віддає смаколиками. Я просто дивлюсь на це, і в мене вже плюс 3 кілограми. Для мене це, до речі, болюча проблема. Десь років 7 чи 8 назад я важив 87, і в мене було обличчя схоже на пательню, отак от. Володимир схуднув аж на 14 кілограмів. І аби знову не набрати зайвого, йому доводиться утримуватись від смаженого та солодощів. Тому ми запросили на нашу кухню зірку, яка поділиться рецептом низькокалорійних млинців. І ти цю зірку знаєш? Так. Бо ви разом знімалися у шоу «Маска». Маску, маску, маску. Запрошуємо до нашої кухні лисичку. О, ми знаємо цю лисичку. Привіт, привіт. Наче так і розуміло. Маші, дец Маші. Просто зараз ми не лише приготуємо низькокалорійні млинці. Ми в дитинстві так робили. Коротше, ти проїдаєш дірку. Тут, тут і тут. І отак робиш. Хто під маскою? Маску! Маску! А й розкажемо, що відбувається за лаштунками шоу «Маска». Олег Винник не пропонував тобі заспівати в дуеті? Слухай, слово «вовчиця» дуже римується зі словом «лисиця». Молода це лисиця! Знак. Обіцяємо, буде смачно та весело! Там the single ladies! Там the single ladies! Розкажи, чому рецепт твоїх млинців низькокалорійний? Ну, по-перше, досить мало борошна використовується в цьому рецепті. Менше вуглеводів. Менше вуглеводів, так. А. Ми не будемо змащувати олією в нашу пательню. І начинка у нас буде теж низькокалорійна. Так, да, начинка буде низькокалорійна, трохи такої індійської кухні, ну, щось біля індійської кухні. Це буде чатні з томатами і авокадо. Томат і авокадо в млинцях? Ну, так. Спробуй ну, щось нове. Давай, добре. Для млинців вам знадобиться півлітра молока, 150 грамів борошна, яйця, лише одна столова ложка цукру, сіль, сода, оцет та 2 столові ложки олії. Доки Олена та Володимир готують тісто, розпитаємо їх, що лишилося за кадром шоу «Маска». Ми пам'ятаємо, що ми підписували договір про нерозголошення. У нас штрафи $50,000. Проте Олена зізнається, чоловік її ледь не розсекретив. Одного разу чоловік мій побачив, як я на пам'ять вчу слова пісні. Він так запитав, а нащо собі це? Я говорю, то мені пісня дуже подобається, хочу її співати в машині. Слухай, але ти класно співала, я навіть не подумав, ну я не здогадався, що ти я навіть сама не знала, що взагалі, що я можу співати. Не здогадалися, хто під маскою лисички і детективи. Всі думали, що я професійна співачка. Якщо вона рижа, то це може бути Світлана Тарабарова. Це може бути Снянгілов Слава Кам'янська. Вау, думаю, клас, це комплімент. А ось хист до танців у лисиці першим розглядів детектив Олег Винник. Ви вона бачили, співачка. Як вона рухалась взагалі? Бачили, ви бачили, вона танцювала. Ви бачили на оці лапки, як вони вивертаються? Мені здається, що це пов'язано щось з театром, з танцями. Олег Винник не пропонував тобі заспівати в дуеті? Ні, не пропонував мені співати в дуеті. Слухай, слово «вовчиця» дуже римується зі словом «лисиця». Володимир Остапчук теж має що згадати про підготовку до зйомок у шоу. До прикладу, ведучий ледь не травмувався під час репетиції ось цього епізоду, де він в образі Супермена пролітав над сценою, прикріплений до троса. Цей трос, його піднімали аж під стелю, і це, ну, приблизно десь 4-4,5 метри. І от на репетиції я не дуже нормально приземлився, мною гупнули. Ексклюзивно зірковому шляху Остапчук зізнався, що приміряв за лаштунками маску крапанки, під якою ховалася Оксана Байрак. А вже ж після того, як її розсекретили. Це яйце, щоб ви розуміли, воно зсередини оббито таким поролоном, як в студіях звукозапису, знаєш, як латочки такі воно вильне. Ну, жарко неможливо. Володю, а ти думаєш, костюм Шоптенко був зручніший? Скільки важив костюм лисиці? Я думаю, кілограм 7, мені здається. До того ж, потрібно було витанцьовувати у цьому костюмі на підборах. Їхня висота разом з платформою сягала майже 15 сантиметрів. Вова, я тобі пропоную відчути на собі. Що? Як почувалася Альона у масці лисиці? Костюм я тобі не привезла, але у мене є. Що в тебе є? Кабли? І просто зараз Володимиру потрібно буде станцювати в них тверк.
перший рух був такий. Він досить легкий. Оп, оп. Тобі навіть рухатися не треба. Треба стояти. Вау! Вау! Ну якось так, до речі, непогано в тебе виходить. Рух номер два. Вже складніший. Так. Оп, оп, оп. Синкопа. Ти ж знаєш, що таке синкопа? Повна синкопа. Давай, готовий. Три, чотири. Сім, пішли. І та, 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 та. І останній рух. Раз, два, три, оп. Раз, два, три, один, оп. А тепер з'єднуємо все в хореографію. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, на три, чотири, та п'ять, шість, на сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Давай мені лапу. Ай, блін, мої пальці. Володимир впорався з випробуванням. Однак це ще не всі сюрпризи. У нас є челендж і для Олени. Так. Дуже цікаво мені зараз стало. Чи хотіла б ти спробувати себе детективом? А ми пропонуємо тобі впізнати своїх партнерів по танцях за фотографіями ніг. Прикольно. Класно, кстати. Прикольно, да. Прикольно. Цікаво, ну-ка. Перша фотографія. Думаю, це Олег Винник. Він любить саме такі ось джинси, такі вузькі джинси, ну і плюс його взуття. Це його концертне, до речі, взуття. Угу. Воно дуже слизьке, завжди говори. І це правильна відповідь! Та Олег не єдиний, з ким танцювала Олена. Наступне фото. Це ноги. Це Володимир Зеленський? І знову впізнала. Чи легко тобі з ним танцювалося, з Володимиром Зеленським? Господі, по-перше, це було 12 років тому. Я пам'ятаю, що йому подобалося більше танцювати більш запальні якісь танці, латиноамериканські танці, але виходили краще європейські танці, тобто танці у позиції, у закритій позиції. Ще одне фото твого партнера по танцях. Упевнені, його ніжки хореографиня впізнає одразу. Це ж мій синочок. Так. Yeah. Десь йому там, мені здається, півтори року на цій фотографії. А що, ви танцюєте, да, разом? Ну, тобто я танцюю, а він в мене на руках. Олена та Володимир вже підсмажили свої перші млинці. І влаштували змагання з їх підкидання. Три, два, один. Може я тебе нав... Тепер черга Олени. Ну, давай. А що ти відходиш? Ти боїшся? Давай. Мама in the house. Було немножко мені поета. Ну що, красиво. Смачно, дуже смачно. Та головне, ці млинці містять майже вдвічі менше кілокалорій, ніж за традиційним рецептом. Знаєш, ми в дитинстві так робили. Коротше, ти проїдаєш дірку. Тут. Тут. І отак робиш. Так ви не робили в дітстві? Робили. Так робили. Хто під маскою? Доки Олена досмажує млинці, ділимось рецептом низькокалорійної начинки. Для індійського соусу чатні вам знадобиться 1 помідор, пів ялтинської цибулини, 1 авокадо та 10 грамів цукру. Знімаєте шкірку з томату, подрібнюєте всі інгредієнти і тушкуєте з цукром. Традиційно на масницю тещі пригощають млинцями своїх зятів. Вова, у тебе з тещею які стосунки? Все супер. Ми бачимося, вони під Києвом живуть. Так що, може і поїдемо до хрестинних батьків на млинці. А ось Олена збирається запросити на млинці свекруху, яка дуже любить нянчити онука. А є суперечки з свекрухою з приводу того, як виховувати дитину? Ну, зрозуміло, що бувають іноді суперечки. Але я завжди, по-перше, пам'ятаю, що у моєї свекрухи дуже великий досвід. І, як виявилось, не лише життєвий, а й професійний. Моя свекруха – це професійна няня, яка розвиває його, і вони дуже багато займаються. Ох ти! Олено, а ти сину вже даєш куштувати млинці і таке? Я, до речі, готую йому іноді млинці, але я готую йому на перепелиних яйцях. Ну, дитина моя взагалі їсть, мабуть, ну, в нього такий дуже-дуже-дуже правильний ЗОЖ. Ну, по-перше, там, він не знає, що таке солодощі. Ну, слухай, максимум. Ну ти молодець.
А поки ми розмовляли, низькокалорійна індійська начинка вже приготувалася. Тож викладаємо її на млинці і дегустуємо. Значить, шановна Олено, як ти по-батюшки? Вікторівна. Олена Вікторівна, значить, я вражений твоїми кулінарними здібностями, не враховуючи епізод, який я не зможу забути все життя, там, де я на підборах витанцьовував. А наостанок у Володимира визріла ідея ще одного челенджу. Треба підняти зараз тарілочки наші. І їх можна з'їсти більше. У нас є правило вдома. Піднімай. Хто останній ставить тарілку на стіл, тот має посуд. Отакої Олена остання. Я їх готувала. Ну, ти помиєш.